Наснився мені чудернацький базар під небом, у чистому полі для різних людей, для щедрих, для скнар. Продавалися різні долі. Одні були царів не гірш, а інші як бідні мільйони. Хто купляв собі долю за гріш, а хто й за мільйони. Дехто щастям своїм платив, дехто платив сумлінь, дехто золотом золотим, дехто вельми сумнів. Долі ворожки та суючі дні до покупців горнулись, долі самі набивались мені, і тільки одна відвернулась. Я глянула їй в обличчя ясне, душею покликала очі. «Ти все одно не візьмеш мене», – казала вона неохоче. «А може візьму?» – «Ти собі затяг», – сказала вона суворо. «За мене треба платити життям, а я винесу тобі гори». «То хто ж ти така? Як твоє ім'я? Чи варта такої плати?» «Поезія, рідна сестра моя, правда людська наша мати». І я прийняла її як закон. І диво велике сталося. Минула ніч, і скінчився сон. А доля мені зосталась. Я вибрала долю собі сама. І що зі мною не трапиться, у мене жодних претензій нема до долі моєї обраної.